Добрий вечір. Це вечірній тепловізор. Ми продовжуємо говорити про найбільш важливі питання в сфері політики, економіки національної безпеки через призму програм кандидатів в президенти України. Сьогодні в нас в гостях претенденти на пост глави держави Олександр Данилюк, Віталій Скоцик, панове, добрий вечір. я сьогодні вперше сиджу в центрі, тому орієнтуюся, як з ким перше привітатись. Від... Ви вперше сидите між двома кандидатами в президенти. Можете загадати бажання. О, так. Загадав, скажу наприкінці ефіру, якщо все буде добре, пане Віталій, з вас розпочнемо. Сьогодні в експортному середовищі активно поделюється аргумент про те, що станом на 2019 рік в світі немає жодної аграрної супердержави. Проте, ви роками залишаєтесь прихильником саме такого акценту в розвитку нашої держави. Чому ну зовсім не так, Тарасе, Вибачте, я вас зразу маю поправити, що я якраз не є ідеологом аграрної супердержави. Я говорю прості речі: в те, що ми повинні розвинути високоіндустріальну технологічну. Економікою, технологічну державу, але на даному етапі стартовим капіталом для нас є реально та земля Богом дана, і наші люди, і це реальна річ. Не треба нічого придумувати. І в мене дуже простий рецепт в цьому напрямку. Ми просто повинні перейти від сировинної економіки до економіки з доданою вартістю. Тут робочі місця, тут заробітки, тут наповнення бюджету, а звідси швидко реінвестувати у все те, що має зробити нас дійсно високотехнологічною конкурентною економікою в світі. Хоча не треба і Десь зменшувати роль аграрного виробництва в економіках багатьох країн. Я маведу нашого сусіда, Туреччину, яка зробила дуже хороший ривок в розвитку своєї економіки. І у них як 15 років тому, так і сьогодні. Аграрна галузь є номер один в економіці своєї країни. Другим є машинобудування, прив'язане до аграрної галузі. Третє є легка промисловість прив'язане до аграрної галузі. Тобто вони зробили драйвом аграрну галузь, але далі. І основу переробки Just всього того, що потрібно, da, тому. Сутність моя проста. У нас є стартовий капітал, земля і люди. Тут ми повинні швидко капіталізуватися і необхідні гроші швидко реінвестувати у нові металургійні заводи, хімічні промисловості і багато інших речей. Тим не менше, в вашій програмі кандидата в президенти не згадується нічого про створення ринку землі. Чому так? Ну, моя програма вона достатньо широка. А ви пам'ятаєте, що те, що подається до центральної виборчої комісії, це до 12 тисяч знаків. От і я минулого разу вам подарував свою книгу. Власне, вона є програмою кандидата в президента, хоча вона була виписана ще в 2016 році. Деякі моменти вони у процесі тюнінгу, тому що багато речей змінюються, але базові речі вони залишаються такими, як є. Питання землі там чітко розписано, і земля для нас дійсно сьогодні є основний ресурс, і з багатьох точок зору. На жаль, український народ сьогодні не є господарем на своїй землі в силу багатьох причин, хоча. Якщо з економічної категорії дивитися, то з 42 мільйонів гектарів землі сільськогосподарського призначення на сьогодні 31 мільйон є в приватній власності, так щоб було розуміння. Але скільки потягнули аграрні олігархи? Під різними соусами, що відбувається з землею в цілому, а все робилося для того, щоб українець не відчував себе господарем. Чому тому, що як тільки українець починає відчувати себе господарем, починає заробляти, стає незалежним, він тоді не є підпливом ні інформаційних технологій, ні влади. Він самодостатня людина, на основі якої будується насправді народовладдя. Тому, якщо подивитися 27 років незалежності і назад до періоду 1900 1917, 18, 19, 22 років ми бачимо одинакову технологію не дати можливість українцю бути господарем. Тільки Україна стає господарем, він швидко починає заробляти, він стає незалежним, і тоді він вже починає диктувати свої умови. Це відмінність України з тими країнами, куди виїхали українці у п'ятьох хвилях міграції. Їхали в Аргентину, давали можливість ставати господарем. Тюк. Їхали в Канаду, виробили ліс, створили Канаду і третьою аграрною країною у світі. Тому Боя створити умови для того, щоб Україна став господарем, це те, що постійно владі заважало реально завершити земельну І Продовжують виїжджати, що найбільш сумне в цій історії. Пане Віталій, якщо я не помиляюся, це вже запитання до вас, пане Олександр. На останньому нашому ефірі з вами, говорячи про необхідність створення ринку землі, пан Віталій говорив про те, що держава має виконувати свої функції посередника в операціях, які пов'язані власне з розпорядженням українцями. Своєю землею, яка ваша з цього приводу думка, чому я запитую, тобто чи чи не створює ця модель відразу корупційних, скажімо, ризиків, якщо держава буде брати в цьому участь? Раз ви розумієте, справа в тому, що я, як прибічник історичної економічної школи, можу сказати, що в усіх країнах які здійснили цей перехід, від скажімо? Країн не зовсім розвинених до розвинених, як тих, що це зробили там ще в 18 столітті, так і тих азійських, які зробили в другій половині 20 століття, всюди основним фактично двигуном цього переходу виступав уряд. І е, чекати, що невидима рука ринку сама щось зробить, ну це утопія, так тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо проводити вже паралелі, які тут у нас були з е, садівництвом, тобто там, де є садівник, там е, власне відбувається. Якісне там вирощування якихось культур, там деревця підрізані там, і так далі. Тобто, якщо дерево росте саме по собі, там немає руки садівника, то відповідно нічого хорошого там не буде. Якщо ми говоримо про успішний розвиток сільського господарства, ну, знову ж таки зупинимося на азійських тиграх. Тобто всюди насправді базовою була земельна реформа. Причому по суті, з чого починали і на Тайвані. І в Південній Кореї, і в Японії починали з того, що це сільське населення, насправді, яке було достатньо багаточисельне в цих країнах, воно утримувало земельні наділи. Ця земельна реформа в цих країнах часто була достатньо болюча, тому що доводилося уряду забирати, викуповувати земельні ділянки у великих власників і розділяти їх рівними наділами серед тих селян, які до того цієї землі не мали в Україні. Протилежна ситуація, тому що по суті. Сільське населення має цю землю, але немає насправді засобів для того, щоб бути, як ви говорите, господарем на цій землі. Тобто, немає банально фінансового ресурсу, немає технічної підтримки, немає а, підтримки а, наукової, насправді. Тобто багато з українців, які вирощують там традиційну картоплю, просто не усвідомлюють того, що вони могли би заробляти набагато більше, якби вони засередилися там на городництві, почали. Вирощувати там, я не знаю, полуницю і є окремі прецеденти. Тут той самий корець, наприклад, вони історично ще з радянського союзу мали ці теплиці, вирощували там тюльпани, і тому Корець завжди був таким куркульським містом. Тобто там жили заможні люди. Зараз в Київській області є декілька сіл, і про які я знаю, переконаний, що ви знаєте набагато більше таких прикладів, де одна сім'я почала вирощувати якісь ягоди так. В результаті всі подивилися, що це вигідно, почали робити так само. Але навіть е, тоді, коли це відбувається, е, от в такий спосіб, без урядового залучення, все одно успіху ніякого не буде. Чому тому що малі фермерські господарства можуть досягати високої продуктивності, але вони ніколи не зможуть самостійно забезпечити логістику, не зможуть забезпечити інфраструктуру, не зможуть забезпечити е, переробку, тому що насправді, от ми зараз знаходимося в будівлі у коп -спілки. тобто, от по суті. Те, що сьогодні мала би робити Україна, на мою думку, по відношенню до значної частини населення, яка досі проживає в сільській місцевості, це от власне забезпечити надання їм можливостей вирощувати такі сільськогосподарські культури і приймати в них для того, щоб люди не шукали ринки збуту і обов'язково переходити до переробки, тому що очевидно, що Україна неминуче стикнеться з надлишками, які вимагають того, щоб вони були там за. Консервовані, якимось чином заморожені, перетворені. Якщо ми говоримо про ягоди, там джеми, що ми говоримо про там. Пшеницю знову ж таки, ну подивитися, на наших полицях продаються італійські макарони. Ми витрачаємо знову ж таки свою валюту на закупівлю. Я, я не є фахівцем цієї галузі, але я переконаний, що ми могли б вирощувати так само ті самі тверді сорти пшениці, робити ці, цю пасту тут. Я не знаю, що ви скажете. Дуже цікаво, Олександр, що дуже часто ці <как> макарони зроблені якраз з українського зерна. В Італії тільки там створена додавартість, і нашими руками наших людей, яких ми виростили, віддали туди, вироблені макарони, які потім продані з доданою вартістю вже в нашу державу. А я, Тарас насправді дуже вдячний за те, що ми в прагматичній тематиці. Чому тому, що ну, на жаль, дуже мало сьогодні дебатів на прагматичні теми. прагматичні теми це те, що реально може швидко змінити життя людей на інше або на краще. Ну навіть коли ми говоримо про землю. Так 42 мільйони гектар земель господарського призначення, 25% світових чорноземів. Це не жарти кожного дня. Населення на 175 тисяч зростає на планеті. Кожного року на 100 мільйонів, уявіть собі, ситуацію. Тобто, всі ці люди народжуються в різних країнах, можуть одинаково одягатися там Олександру Светрі, я сьогодні там у костюмі з кроваткою можемо використовувати такий мікрофон чи такий мікрофон, як на вас, їздити на велосипеді чи на автомобілі, але всі одинаково, проснувшись вранці, тягнуться. До того місця, де мають бути продукти харчування. Люди хочуть їсти. І наше завдання в цьому не відноситися до того, що та, що там сільське господарство, треба навчитися заробляти у цьому світі, швидко заробляти. Тому наше завдання а, зробити так, щоб наша земля приносила нам реальний, реальний прибуток. Я наводжу простий приклад: що якщо народжується дитина сьогодні в Арабських Еміратах, їй відкривається рахунок, і на який йде відрахування грошей від викачаної проданої нафти. Нафта рано чи пізно е завершується. У нашій державі, як і в більшості інших країн, оренні відносини. І тут незалежно від права по власності на землю. Не всі люди, які є власниками землі, самі господарують на землі, здають її в оренду. Та якраз От... ті самі великі латифундисти на провели жалі, господарюють цього. Я до, я, я до них зараз повернуся, до цих великих ділянок, латифундистів, та. тому що я їх дуже добре знаю з усіх точок зору. Та. Тому але я вертаюся до одної простої речі. Так ми говоримо, що у нас населення катастрофічно падає в Донець. Українські сім'ї не хочуть народжувати дітей, чому немає Наності, що народиш дитину, і що ти її не можеш одягнути, садочка нема, до школи не відправиш, робочого місця далі немає. Люди вважають, та ні, хай вже ми якось доживемо, так як ми живемо, а народжувати дитину, нести відповідальність. Дуже проста річ. Ми її теж дуже гарно прорахували, Оксана Димовичу. Що якщо ми беремо певний відсоток від оренди землі, яка використовується в нашій країні, за цей відсоток кожного місяця йде відрахування на спеціальний фонд. У цьому фонді кожна новонароджена дитина отримує рахунок при народженні. І 18 років, чи 16, треба визначитися. Ну, ми рахували до 18 років. Кожного року для цієї дитини, так як у арабів з нафти, так у нас із оренди землі накопичуються кошти. І коли дитина доростає до віку 18 років, вона знає, що в неї на рахунку накопилося 15 тисяч доларів. Вона з цими 15 тисяч доларів або може почати свою справу, Там або інвестувати в свою почати, освіту, да. або багато інших речей. І тоді батьки впевнені в тому, що чекай, держава мені у цьому допомагає. Люди відчувають, як земля, земля є вас. А от дивіться, знову Знову ж момент. Ми коли розпайовували землю як держава, так? В кінці 90-х, початку 2000-х років, ми розпаювали 27,8 мільйона гектарів землі із 42 мільйонів. Що відбулося? Відбулася пряма дискримінація. Чому? Тому що є село, в якому був колгосп, там розпаювали землю і майно, є сусіднє село, в якому був Радгосп, державне підприємство. Там розпаювання не відбулося. Ці люди отримали майнові паї і якийсь зиск від того майна, який був, вони сьогодні отримують орендну плату більшу-меншу різну, але отримують. В сусідньому селі цього не відбулося. Що відбувається з цією землею? Ця земля сьогодні ефективно в руках держави. Якщо подивитися, звідки сплачуються податки з землі до місцевих бюджетів, то в більшості випадків тут платиться. А тут ага. не платиться ні держава, ні люди не мають зиску. Тому перший крок земельної реформи, який треба зробити зразу, прийшовши до влади в 2019 році, це розпоювати ту землю, яка була і є сьогодні в державній власності, яка не ефективно використовується, віддати людям. І люди мають вирішити, чи господарювати на цій землі, чи здавати її цю землю uh -huh. а, в оренду. Тут один момент: знаєш, одним з найбільших латифундистів, мабуть, найбільшим на сьогоднішній день є. Як ви думаєте, хто є в нашій державі? Міністерство сільського господарства. У нас майже 3800 державних підприємств в Україні. Левова частина якраз в аграрній тематиці. Вони на 90 злишком відсотків збиткові. Для порівняння Великобританії скільки державних підприємств? 27. Тобто треба розпаювати землю, а цю землю забрати в цих державних підприємств і віддати людям. І люди повинні дійсно почати відчувати себе господарем, отримувати від цього зиск. Другий момент. Невигідно було робити так, щоб дрібний почав працювати на землі. Чому? Тому що треба було розвиватися латифундієм, тобто накопичення капіталу. Тому земельна реформа не завершувалася, щоб обманути людей. І сьогодні треба швидко провести інвентаризацію всіх земель і оренди, договорів оренди землі. Чому? Тому що латифундисти знайшли для себе і протягнули через Верховну Раду закон, по якому є інструментом емфітемзису на 49 років. Тобто Ринку землі начебто немає, так. приходять до бабці, яка там помирає в селі. Ніхто не говорить про якусь справжню вартість цієї землі, кажуть, бабцю, ти все одно помреш. Да? Давай я тобі там по 100 гривень за, за гектар на певний період часу, а ти мені на 49 років підпишеш договір емфітемзису. Тобто держава вкрала землю у людей. А та, що земля, навіть приватній власності, із того 31 мільйона гектарів, Латифундії потягнули також на себе, ще раз ограбувавши. Свій свій власний народ тому держава не розпоювавши, ограбувала, а ти ограбували тих, хто отримав ті земельні паї в 2000-х роках. Я дякую, пане Віталію, Пане Олександр, хотілося б звичайно почути вашу думку стосовно ініціативи з ну, Тут просто і... тема, в якій очевидно я є меншим фахівцем. Ну єдине, що на загал можу звичайно підтримати те, що було сказано, і хочу відзначити. Що в цілому є, окрім того, що було сказано, важливий момент пов'язаний зі створенням робочих місць насправді, тому що якщо ми говоримо про от, власне підхід з малими фермерськими господарствами, то він передбачає зайняті сільського населення. Перше, друге, фактично створення первісного ринку для промислових товарів там, тому що у людей з'являються гроші. Тому коли сьогодні ми говоримо про якою має бути там земельна реформа, на да? якою яким має бути ринок землі? Тобто він власне має бути uh -huh. таким, який направлений на те, щоб це мале фермерське господарство на первісному етапі безумовно дало робочі місця і дало насправді продуктивність. Тому що за великим рахунком, в чому проблема? На мою думку, великих Це в тому, що вони здебільшого ж орієнтуються на технічні культури, здебільшого такі, які виснажують ґрунти, тому що знову ж таки великі аграрні підприємства навіть не знаю, Ті можливо, що на 49 років взяли в оренду мають іншу думку, але дуже часто не дбають просто про навіть підтримку цих земель, ну в тому числі тому, що це родючі українські чорноземи, які можна виснажувати і виснажувати. Але це негативно впливає потім на структуру взагалі сільгоспродукції української. Тобто, якщо подивитися, ну окей, там по олійним ми там, вийшли ледь не на перше місце. Там, але чи добре це, це питання? І Що так? з того що з того, сто процентів і. Що так, 100%. Так. 100%. і... З, з, знову ж таки, тобто ми повинні розуміти, що земельна реформа повинна працювати над тим, щоб сировинна модель економіки перетворилася знову ж таки в економіку з доданою вартістю, вартістю експортно -орієнтованою, орієнтованою, з такою, де кінцева продукція буде е, зростати в структурі експорту, чого ми не спостерігаємо ані в е, аграрному секторі, ані в металургії, ніде. Тобто, частка напівсировини, Просто сировини сировально. з кожним роком зростає. Тобто, з цієї точки зору нас. Е, попри те, що ми там собі видаємося якоюсь високоцивілізованою європейською нацією, але чекайте, ми 134-те місце займаємо за ВВП на душу населення. Так ну за цими показниками ми гірше багатьох африканських латиноамериканських країн. Тому не треба дивуватися, що у нас зі снігом дороги сходять, тому що країна є бідною і причому ну. Ну, серйозно, бідно. І ми в другій сотні, причому ну, далеко, ну, і, і розмови про те, що наша економіка там, в тіні, так вона в тих латиноамериканських африканських країнах так, теж в, в тіні. Тобто, це не виправдання. Я от, до речі, перед ефіром про це говорив, тому що ну, складається враження, що, на жаль, да, тобто, я, я, я не говорю про Патріотизм наших урядовців переконаний, що всі вони є великими українськими патріотами, але знову ж таки, ми вже про це говорили неодноразово. Цього недостатньо. Та, тобто, треба мати стратегію розвитку і чи є вона. От ми дивилися програму промислового розвитку урядову на наступний рік. Ну вона не витримує критики. Просто це не те, що там програма, яку вони не втілюють. Це програма, яку вони навіть не написали. Просто ну тобто, там з усіх дев'яти пунктів, два умовно можна взагалі віднести. До того, що могло би вважатися промисловою політикою, і до речі, жодного слова про переробку сільгоспродукції. Просто жодного все слова. те саме, да, просто в профіль, тільки вже цього Ну раз. от не знаю. Мені, чесно кажучи, а, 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 хотілося б бачити більше людей з філософії пана Віталія в цьому уряді, але наразі я навіть чесно кажучи, не знаю, хто нинішній виконуючий обов'язки міністра АПК, тому що він це, так не особливо сума, публічний. Да. Ну, Як його, так, може, його щось... замінили минулого тижня, а, а пан то, Віталій то, знає, що з ймовірністю можна в тому уряді все ж таки буде змога попрацювати. Пане Олександр, щоб закінчити б. А я хотів взагалі так. трохи змінити тему, тому що от, я розумію логіку там обговорення, але т, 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 тема явно більш комфортна для мого візові. Я, в хот... до вас я захот... хотів безпековий момент пройти, тому Поговоримо. що ми вже говорили, практично підійшли до теми харчової безпеки. Я думав, в неї пірнути. Але Тарас, якщо ви мені дозволите, я. Останнє так. запитання, щоб закрити тему. По Давайте не злі... закриємо. Я хочу один приклад навести. Зараз ну, мене не так багато, Тараса, не так прошу. багато є можливостей прошу, в ефірах прошу. висловити прагматичні точки зору. І я хочу да. все-таки один момент ще да. раз додати. Ось учора завершилася виставка, дуже важлива виставка зернової технології да. аграрної галузі. Це одна з двох найбільших виставок, які є в нашій державі. Оскільки я все життя в цій галузі, я всіх знаю, все знаю, і знаю, як хто виріс і як що робилося. Я вам наводжу дуже маленький приклад того, як реально швидко. Змінити державу. Не якимись лозунами, реальними речами, так беремо прості цифри там минулого року. Держава різними шляхами запозичень запозичила 9,8 мільярда доларів в економіку. Каже, що прямих інвестицій склало там 2,2, 2,5, при тому знову ж 2 мільярди лупанули туди тих само запозичень. Заробітчани наші там перерахували 12 чи 11 мільярдів. Але якщо запитати звичайного пересічного українця, от держава позичила там стільки-то грошей. Ти якось на собі відчув, де, де ці гроші? Він та ні, не знаю. Ну максимум його хтось налякав з телевізора. Що ти тепер ще більше будеш в боргу, тому що так і є. Що реально можна зробити, що зробили всі наші сусіди? Проста річ, якщо ми беремо, наприклад, сьогодні там експорт цього року, минулого року, рекордний: 47 мільйона тонн. Ми заробили 7,8 мільярда доларів на, на цій продукції. Це просто катастрофа. Чому? Тому що ми згадували про італійські макарони. Нас купили це зерно, його ніхто в сирому вигляді не їсть. Його переробляють в своїх країнах, створюють додану вартість. Так, от. Світова економіка, ті, хто в нас купили це зерно, створили 685 доларів доданої вартості на тонні. Це 28 мільярдів доларів за рік, які могли б бути в нашій економіці. Для розуміння, у нас видаткова частина нашого бюджету 1,1 трильйона орієнтовно. Це, ці 28 мільярдів це під 800 мільярдів, тобто 80% додатково могло б бути в бюджеті нашої держави. А Тепер уявіть, був би господар, нормальна людина. Ми розуміємо, що світ у нас купляє зерно, купляє в живому вигляді худобу. Ви подивіться, ми там бачимо, як зерно грузиться, але скільки худоби виганяється на кораблі і в живому вигляді відправляється далі. Так от, колись у кожному районному центрі був там м'ясопереробний завод, молокопереробний завод, хлібокомбінат і так далі. От якщо сьогодні взяти, середня вартість м'ясопереробного заводу 10 мільйонів доларів. Будується завод за 18 місяців. Ми знаємо, що світ у нас не просто так забирає цю худобу, ми ж її їсть, тільки переробляє усе. Якщо ми позичили в Міжнародного валютного фонду півтора мільярда доларів, то ці півтора мільярда доларів за 18 місяців реально перетворюються у 100 новопобудованих м'ясопереробних заводів. Де м'ясопереробні заводи будуються? В районних центрах. Одне новостворене робоче місце на селі, 12 новостворених робочих міст в місті. Як село сьогодні потягнути? для того, щоб завантажити цей завод худобою для переробки? Дуже просто кооператив: те, що 51% продукції харчової виробляється в світі в кооперативах, людям роздаються бички. Із зобов'язанням викупити за певною ціною таким чином люди отримують зайнятість, вони отримують доходи, завод отримує стабільне постачання сировини. Далі дуже проста тема. Дитина, яка завершує школу, так вона думає, що ж робити в цій країні, їхати в Польщу чи ще куди-небудь інше. А тут будується завод. На цьому заводі буде 100 робочих місць. Треба людей навчити. Є профтехучилище або технікум у цьому самому районному центрі, який не знав, уже, що робити, яким чином. Він шукає дітей, починає вчити в себе. І таким чином запускається вся система. Люди на селі починають вирощувати батька, заробляють гроші. За ці гроші одівають дитину до школи. Дитина йде в школу вчиться. Дитина далі знає, що їй треба йти в технікум, тому що їй гарантоване місце на заводі. Далі заводи. Потребують переробного обладнання. Ми його сьогодні випустити в Україні не можемо, чому нема. Ми звертаємось до тих заводів, які виробляють в світі, і кажемо, хлопці. Ми вам розміщуємо замовлення на 150 комплектів за умови локалізації за умови. Україні, що ви виробляєте це Так, об... да. да, Ви привозите да. комплектуючі. Да. Ми прекрасно да. розуміємо, що в нас нема комплектуючих в тій кількості, це яка ж потрібна. стара економічна школа. Це те ви, що... ви в Україні відкриваєте заводи і набираєте тут 500 людей на роботу. Знову ж, де ви їх маєте брати? Їх треба навчити. Куди профтехучилище? Технікум. Відновлюємо професійно-технічну освіту. Заводи починають виробляти обладнання, наймають людей. Далі побудували завод, треба дорога. Правильно, без дороги ми нічого не зробимо. Треба запустити велику державну корпорацію. Державна корпорація потребує асфальтобетонних заводів, техніки і так далі. Так само, сьогодні виробити в Україні можемо, не можемо. Запрошуються заводи, виробники в Україні виробляють за 18 місяців, починаючи від бичка в господарстві, запускається повністю економіка держави на дуже простих речах, не на фантазіях, а звідти гроші, все інше металургійні заводи в хімічної ну, Звичайно, Тим більше, що на відміну від Кореї, нам не потрібно цей хімпром будувати. Він у нас традиційно був присутній, досі залишається всі ці обласні азоти там і таке інше. Але проблема ж полягає в тому, що сьогодні я дивлюся на те, що відбувається знову ж таки з виробництвом добре в Україні. У мене складається таке враження, що це системна російська диверсія по тому, щоб знизити українське виробництво і знову ж таки посилити українську залежність від не лише російських. Вуглеводнів да, і палива, але і від е, добрив, от не знаю, чесно кажучи, що ви з цього приводу скажете, ви краще тут Я думаю, що ми тут плавно перейдемо до національної безпеки. Чому? Да, Тому так. що от ми зараз заходимо в посівну компанію. Ми фактично вже зайшли на півдні, в Херсонській, в Запорізькій областях, в Одеській. Ми вже сіємо, тобто дійсно ловимо вікна, і ми ж зараз сіємо. Але... Із семи нафтопереробних заводів, які є в нашій державі, так, працює... який завод працює? На 25% так, своєї так. потужності. Звідки ми маємо сьогодні бензин і дизель? Ну, здебільшого, Білорусь. Так. І друга частина. Так. І те, що Білорусь із стоїть. І ми говоримо про національну безпеку. Та. Економіка сьогодні зав'язана на аграрне виробництво, аграрне виробництво на роботу в полі. І якщо сьогодні хтось. Не приведи, господи, прийде в голову зупинити поставки нафтопродуктів в Україну пального в першу чергу. Ми кладемо економіку за дуже короткий період часу. Ну, тому ми можемо її завозити насправді там з Євросоюзу. В принципі, це скільки часу треба для того, щоб ні, так ми мали це зробити ще 5 років тому. Ось. Ми про це якраз говорили. Що навіть в умовах відсутності війни це гостре безпекове питання, і насправді структура знову ж таки імпорту мала бути така, щоб російська частка зменшувалася до нуля, так як це відбувається в країнах Євросоюзу сьогодні, але цього не робиться. А в умовах війни це ж не тільки комбайни, це танки, які не будуть заправлені, так тому Виникають я, я просто не да. бачу тут теми для дебатів, тому що ми однодумці. Причому навіть в темі там таких достатньо там вже конкретних кроків по економічному розвитку. Хочу єдине, що сказати в цьому контексті, що якщо говорити про там гібридні загрози, які да, був, ось, да, от, це взяти, це, наприклад, це, так, деякі так. там, скажімо, партії, схожі на вашу в тій самій Литві. Тобто, у них там ну, подейкують да, що в зв'язку з залежністю місцевих аграріїв від постачання Росією саме саме так і через те, що Росія створювала. Скажімо, певні привілейовані можливості для окремих аграріїв. Там от, скажімо, великі. Гравці на цьому ринку вони до певної міри є залежними від Російської Федерації. А дехто говорить про те, що вони є агентами впливу. Чи могли би ви назвати таких агентів впливу в Україні, які присутні в аграрному секторі? Це перше. І друге, це з особистого мого досвіду не буду називати прізвище. Також до речі, людина, яка є на сьогоднішній день кандидатом в президенти України, великий достатньо аграрій. От я звернув увагу на, на те, що є така категорія людей зазвичай вони. В минулому там ну, українці, які за часів ще Радянського Союзу виїхали до Російської Федерації, були громадянами Російської Федерації, мали стосунки до російських і перед тим радянських спецслужб, вони приїжджають, стають е сільгосп е виробниками, аграріями і накопичують е земельні е ділянки в тих частинах, під якими є якась мінеральна. Е сировинна база. Да? Особливо це стосується рідкоземельних металів, металів, титану і тому подібного. І е, ці люди часто там, мають якусь зацікавленість в земельній реформі також. Так? Тобто, Очевидно, що Україна, яка, окрім того, що є. Е, там, е, Країною Чорноземі Україна ще насправді багата на свої корисні копалини. Є багато абсолютно унікальних корисних копалин, гостро необхідних для розвитку там електроніки сучасної. Там... Зараз в зв'язку з тим, що перехід до електротранспорту ми розуміємо знову ж таки роль рідкоземельних металів. Тобто, от ви працювали все життя в цьому секторі? Очевидно, що стикалися з подібними речами. Тобто, наскільки системний характер на вашу думку носить такі явища, і наскільки серйозний вплив взагалі Росії в цьому секторі? Ну, вплив великий, але якщо повертатися, наприклад, до Балтійських держав, де дійсно при владі сьогодні у Латвії і Литві аграрно-селянські партії. Хоча дуже дивно, тому що селян в Литві в тій же залишилися від сили там 2,5%. Але а, а, Але союз аграріїв і селян сьогодні є основним у Сеймі Литви і, власне дев'ять із 11 членів кабінету міністрів якраз є представників цієї політичної сили, можливо, можливо, такі елементи були Олександр. Раніше, але серед колег у Балтійських державах я сьогодні не спостерігаю того, що там є якийсь серйозний російський вплив саме в цих політичних силах. Чому? Тому що, звичайно, люди, які працюють на землі, великі консерватори і великі патріоти своєї справи. Якщо навіть повертатися до нашої держави, можливо, є ті елементи, про які ми говоримо, і я їх не виключаю. Але знову ж, перші місяці і подальші роки агресії Російської Федерації, в першу чергу, хто допоміг українській армії? Волонтери, які допомагали з різних куточків, але техніку ремонтували на тих самих фермах, всі косполетських підприємствах, заправляли в бак половину в трактор, який йшов в поле на посівну, а половину в танк, який йшов на фронт. Тому аграрії реально втримали на собі разом з усім українським народом першу хвилю атаки від Російської Федерації. І є аграрії, які частину свого статку, навіть серед великих латифундистів, наприклад, Олексій Афанасович Водотурський, який відіграв велику Роль у Миколаївській області у тому, у, на той період часу, і допомагаючи і формуванню армії і так далі. Але е, сутність питання залишається одною. Е, для чого воювати за землю, коли можна землю просто забрати через полістичні інструменти? Тому, власне, це те, що відбувалося із 2014 року. Чому не хотіли завершувати земельну реформу? Тому що явно був вплив із Російської Федерації з тою, метою, щоб вода була мутною, і в цій мутній воді відкрити ринок. А цей ринок через свій капітал заведений в Україну, а ще так, не так давно у нашому банківському капіталі левова частина була якраз російських грошей. І через ці гроші скупити українську землю і стати її власником. Для чого воювати? Немає ніякого се. Сенсу тоді у війні це те, що говориться в безпековому напрямку. Там м'яка сила. Ось м'якою силою дійсно Російська Федерація і пішла у цей процес, і я думаю, що тут вплив надзвичайно сильний, якраз із східної сторони, тому що. Не завершення земельної реформи це економічна слабкість держави. А коли б отримати власність українську землю у всьому розвитку цих подій, звичайно, тоді ти маєш вплив на весь народ, який проживає на території країни стосовно безпеки і гібридних спеціальних операцій в експертному середовищі, аналізуючи ті процеси, які відбулися з аграрною партією, говорять якраз про російські впливи і присутність російських технологій. Пане Олександр, до вас як до фахівця спеціальних операцій, запитання наступне: чи є це? Скажімо, тактикою і стратегією росіян атака на такі горизонтальні рухи, і як ви обезпечуєте, власне свою силу, громадянський рух, спільна справа, до якого ви належите від таких аспектів, ну, я думаю, що тут трохи інша ситуація, тому що ми не є в класичному сенсі політичною партією Партію... а радше є мереже... мережею стійкості, тому я не розумію, як в принципі її можна вкрасти, і кому вона може бути Треба розвалювати, її намагалися, і намагають. І будуть намагатися це зрозуміло. Тут просто питання того, що у нас трохи інші задачі, і я б це от не порівнював, бо, бо це просто навіть не, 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 не коректно. А те, що стосується ситуації з аграрною партією, мені складно оцінювати там внутрішню кухню, тому що я її не настільки добре, безумовно, знаю, і було б знову ж таки некоректно і неетично тут це обговорювати. Але е, водночас. Е, Ну, зрозуміло, що те, що відбулося насправді з аграрною партією, на мою думку, ну, ніякої користі для тих осіб, які залишилися в ній, також не принесло. Тобто, з цієї точки зору, це теж хороший був проект, демонстрував хороші показники на виборах в ОТГ. Треть, третє місце займав. Тобто, мав дійсно шанси. Тобто зараз фактично. Про що ми можемо говорити? Тобто була ситуація, була якась ніша третього кандидата. Да? Тобто, я думаю, що насправді за певних умов, ну от власне, пан Віталій міг би цим третім кандидатом бути. Да, для цього треба було багато що зробити. І це... Ну, але гіпотетично, ну тобто, міг би бути безумовно, цим третім кандидатом. Очевидно, що хтось, хто вважав, що цим третім кандидатом має бути хтось інший, власне і прибрав цю можливість. Тому що це боротьба навіть не за перемогу, та була це була боротьба за те, щоб створити. Оцей вакуум, в який сьогодні заходить, е, е, та, я думаю, що ми можемо відкрито абсолютно говорити. Вже зайшов Володимир Зеленський, який, на мою думку, на сьогоднішній день становить серйозну загрозу для національної безпеки України. Не як е, персона, не як комік, не як актор, а як політичний проект, абсолютно Чому? контрольований іншими людьми. Ну тому що це, по-перше, ультрапопулізм. Почнемо з того, що насправді. Е, Ну, це просто саме по собі явище, навіть якби він не мав тих захмарних рейтингів, які він має на сьогоднішній день. Тому що те, що насправді сьогодні декларує пан Зеленський, або декларують через нього, це те, що просто. Протилежне тому, що ми сьогодні тут обговорюємо, Да? тобто, замість прагматичного підходу, який знову ж таки базується на історичному досвіді. Немає інших моделей, можуть бути якісь інші моделі в маленьких країнах, де можна за рахунок одного сектора там ІТ або фінансового, але ми не Сінгапур. Ми можемо себе порівнювати лише з Кореєю південною, ми плюс-мінус, однакові за населенням, за потенційними економічними показниками з Польщею, з Німеччиною, ну тобто. Знову ж таки, і подивіться, як себе повели е, так звані реформатори, ці ультраліберали, та які охоче моментально стали. Радниками, помічниками цього ультрапопуліста. А про що це говорить? Про те, що вони такі самі ультрапопулісти, але які спекулюють просто на іншій формі популізму. Вони говорять про те, що ми тут за рахунок якогось якогось фінансового вуда да, угу. за рахунок якоїсь фантазмагорії забезпечуємо, що ринок сам себе побудує, Україна сама себе побудує. Це єрість, те, що вони Та, говорять не справді не існує і да, в те, що вони сьогодні комфортно себе почувають в якості рад. Пана Зеленського, це діагноз для всіх цих панів, включно з паном, до речі, Абрамовичем, Тому що насправді ідея аграрної супердержави це не ідея пана Скоцика, це ідея пана Абрамовича, який сказав, що нам взагалі нічого розвивати не треба, промисловість розбивати не треба, а ми будемо просто аграрною супердержавою. Що таке аграрна супердержава в ідеї Абрамовича? Це насправді збереження цієї сировинної моделі. При, в принципі, зменшенні ще й державного контролю за тим, в який спосіб воно мало здійснюватися, і мій теск, колишній міністр фінансів That's Олександр yeah. Данилюк, і там антикорупціонери Лещенко, нам тут вся ця прекрасна команда, яка об'єдналася да. навколо ну практично об'єдналася вже навколо Зеленського, тому що Гриценко став явно вже ну, знову першим непрохідним, чи вже навіть і не першим. Ну тобто. То ми бачимо в цьому колосальну загрозу на сьогоднішній день для України. І ну, окей, можливо, це збіг обставин. Так? Можливо, це збіг обставин. Я чесно, з цієї точки зору не аналізував. Але я думаю, що якби я був на місці російських спецслужб, я б однозначно працював би по розвалу цього проекту. По-перше, тому що він мав шанси на те, щоби стати третім. Я маю на увазі цей проект петендувати на місця в коаліції потім в уряді. Тобто, це протилежне від того, що робить зараз Росія. Тому що безвідносно uh -huh. до того, чи стане Зеленський президентом чи ні, я впевнений, що ми все таки спільними зусиллями цей гібридний реванш зупинимо. Але частка насправді присутності в парламенті, от оцінку, от носіїв. А, От, от цих от ультрапопулістичних, ультрапопулістичних ідей вона та. безумовно буде впливати на можливість формувати коаліцію на інших засадах, тому що насправді присутність в наступному парламенті людей з тією філософією, яку ну от власне ми сьогодні обговорюємо, вона критично важлива. Чому Тому що є два? Екзистенційних викликів для України перший це російський реванш, другий це збереження цієї сировинної моделі. Перший це швидка болість на смерть буквально в наступні декілька років. Другий це просто депопуляція. П'ять-десять років. Всі виїхали до побачення і країна е пенсіонерів. Е ну це навіть дум, не це, китайська це братська могила. Чому да, тому да, що да. пенсіонери поступово вимруть? Так само та. Тобто, це означає, що українці закінчилися. Є такі нації, вони навіть і демонстрували. Якісь там тренди до зростання мали непогані шанси, не скористалися своєю можливістю. Все і тому сьогодні, замість того, щоб ми обговорювали те, про що ми говоримо, а це важливо, це надзвичайно важливо. Ми мали про це говорити з Петром Олексійовичем, з Юлією Володимирівною, з тими, хто в принципі має шанси на те, щоб формувати державну політику. Ми маємо все буде зашибись, Ми Осна маємо покаже, вісна прийде, да. І я вам з цієї вісна точки зору хочу руссь, сказати, я, наверное, що послè. просто. Є ж купа інших кандидатів, які, попри те, що себе не позиціонують як популісти, вони так само є популістами. Якщо, якщо взяти того самого Гриценка, він теж є популістом, тому що він не так нахабно, а як, а як але експлуатує ті самі моделі від популіста. Я, як популіста ну, от, від популіст, молод на подивіться на пана Скоцика. От він не популіст. От з ним можна чітко говорити і, і розуміти, що це людина з якою хочеться укладати одразу електоральні якісь угоди, тому що я ж насправді, як кожен українець, не, не, не прагну бути. В там, парламенті я хочу, щоб там були такі люди, які можуть реалізовувати мої задачі. Тут я бачу, mm -hmm. що ми могли би домовитись. Розумієте? причому навіть більше ніж з Роман Петровичем безсмертним, тому що тут є конкретика. Да, тому що ми не говоримо про якісь дурниці, а ми говоримо про те, що насправді важливо для кожного українця, а, пане Віталі, очевидно... це фактично як агітація була за вас. А, пане Віталій, а, фактично ну складно не погодитися з загрозою цього наступу ультрапопулістів. І я розумію, що ви підтримуєте власне поділяєте усвідомлення цієї проблеми. Чи є у вас власний рецепт як спільними зусиллями цей наступ зупинити? А рецепт дуже простий, і коли ми попередній раз з вами зараз зустрічалися, я говорив, що ми повинні спільними зусиллями зробити так, щоб у нас відбувалися справжні дебати. І навіть коли думка кандидатів співпадає, вона не обов'язково повинна бути або абсолютно різною, або абсолютно одинаковою. То наші люди, глядачі, повинні мати можливість оцінити це. Якщо ж ми тільки бачимо дійско, дійсно популістичні лозунги, там тільки на тому, щоб заповнити а, оте серед. Довості запитом на нове. Але не розповідати людям, яке це нове може бути насправді, тоді, звичайно, ми маємо проблему. І тому дійсно ми сьогодні під інформаційною небезпекою, із я би навіть сказав Олександра, що із заходу і сходу. Чому? Тому що коли народжується така кількість людей на планеті, коли зростає кількість населення на планеті, економіки будуть воювати за ті території, де можна виробляти продукти харчування і де є необхідні запаси, я не можу відкидати, наприклад, розуміння розвитку Китаю за останні роки і те, що буде розвиватися в майбутньому, звичайно, Росія буде найближчим з найближчою загрозою весь цей період часу і буде використовувати всі можливі інструменти для того, щоб впливати на Україну. І ось коли ми говоримо, там називаючи там. Певні імена ультрареформаторів великих, які приходять з великими ідеями, з'являються яскраві глянцеві журнали, які, начебто, збирають таку молоду еліту, яка там розказує, як нам потрібно жити. Це один із інструментів інформаційної війни для того, щоб відтягнути українця від прагматичного розуміння. А що нам сьогодні треба зробити? І реально можна який, зробити який для того, щоб рецепт? бути іншим. Рецепт ваш рецепт дуже простий. Зараз я я закликав. Закликаю українців, не дивіться на рейтинги, Візьміть 44 кандидати, оцінюйте їхні програми. Ви десь вам в ім'я попало або в погляд зору такий-то кандидат. Зайдіть, сьогодні є достатньо інформаційних ресурсів для того, щоб в Ютубі подивитися, чи де якомусь іншому там, е, носію. Оцініть ту людину, яка може дійсно тобі сьогодні. Реально принести результат не те, що там ціна газу в 4 рази чи в 10 разів. Метр. А яка різниця, якщо ти не можеш за цей газ заплатити? Та да, більшість людей в світі, в своїй державі ніколи не цікавляться, скільки коштує у них, у них газ. Більшість економік не рахують навіть, яка собі вартість виробництва цього газу. Чому? Тому що такий дурний сьогодні спалює просто видобутий газ. 82% продукти виробляються з газу, де створюється додана вартість. І колись один з наших східних сусідів не Росія, Казахстан. Говорив мені дуже просто, що ви там розказуєте Вака у вас собі вартість виробництва газу, та хай буде тисячу долар тисячу доларів за тисячу кубометрів. Ми навчилися створювати 12 тисяч доларів доданої вартості на тисячі кубометрів, виробляючи зовсім інші продукти, заміщаючи інше джерело теплопостачання у нашій оселі. Ось у чому сутність. Тому треба щоб було більше таких дискусій і більше люди цікавилися кандидатами а не просто ми хочемо чогось іншого і ось оте. А що далі? Я тут важливий до речі момент, тому що насправді що відбувається, оскільки є запит на інше, його насправді системно заміщують запитом на нове. Тобто люди насправді хочуть іншу якість політики, а кожен раз їм просто пропонують нові обличчя. І тут я думаю, що не варто звинувачувати наших громадян, в тому, що вони не можуть раціональні і зробити Ні, ми не звинувачуємо, Ми закликаємо. Ня, ні, ні, я маю на увазі, та я я за себе тут говорю. Я маю на увазі, що просто а, а яким чином вони можуть взагалі зробити якийсь раціональний вибір в умовах повного медійного домінування? А, як Російської Федерації безпосередньо через своїх е представників, тут а це ну фактично там 80% національних радіостанцій. Це е ЮМХ група, всі бренди Курченка. основні е Курченка. Ну ми розуміємо, що це ФСБ, Функция. так е Інтер. Зрозуміло 112, дванадцять нюзван. Зрозуміло. А один плюс один теж зрозуміло. Да? То не будемо оцінками, говорити наскільки да. Ігор Валерійович там афілійований з російськими чи радянськими спецслужбами. Він є проблемою сам по собі. Та І на сьогоднішній день це демонструє. І купа інших моментів взяти е, okay. того самого пінчука, та він вважається у нас одним з найбільш таких проукраїнських олігархів. Але чекайте, сьогодні ми прекрасно розуміємо, що тими е, фактично розслідуваннями, які Росія в рамках е, Євразійського союзу почала проти його трупи, і проти його. Е, Власне, коліс для забізничних вагонів, да. а це основна насправді стаття його доходів. Вони ставлять його в умови, в яких він буде знову нас закликати. До чого до того, що давайте забудемо про Крим, давайте приймемо назад Донбас. На тих умовах, на яких Росія хоче, тому що ми не можемо з Росією тягатися, треба визнати поразку. І по суті, це те саме, що сьогодні озвучується е, Володимиром Зеленським. Я що він не сам це придумав. Да? Ну, тобто, якщо воно абсолютно повністю співпадає з тим, що говорять росіяни, виникають, то, запитання, то виникають да. запитання. І тут я думаю, що насправді дуже прекрасно, що є оця дискусія зараз. Чому? Тому що я вважаю, що сьогодні ці інші. Інша якість української політики, вона повинна, раз тут 44 чоловіки, це майже як парламенту, треба знайти хоча б 3-4 людини серед них, які мають таку позицію, і їх консолідувати і називати речі своїми іменами. Що це вороги, в силу того, що вони працюють на російській спецслужбі, це місцеві хлопці, які не хочуть нічого міняти. З ними ми могли б ще знайти якусь спільну мову, але на тих засадах, які і співпадають з національними інтересами. А це відверто технічні кандидати, там які працюють або на. Тих або на тих, або на тих, хто з ними нема сенсу ні про що говорити. Я думаю, що це був би найбільш прагматичний Інструмент. результат цієї кампанії. Вийду, і я просто зараз в ефірі пропоную: давайте, можливо, розробимо якусь угоду і підпишемо і будемо пропонувати іншим кандидатам до неї. Я, я тільки за, тому що з однієї сторони 44 забагато, але з іншої сторони, серед 44 безумовно, є люди, які. Мають бачення, мають відповідальність, тому що це певна сміливість іти кандидатом президенти і публічно виголошувати своє бачення, і такі люди серед 44 чотирьох однозначно є. Не всі виграють президентську кампанію, але мистецтво зробити так, щоб ці люди, які знають і можуть у кожному сегменті, були консолідовані в силу, яка б могла б дійсно далі, після президентської кампанії продовжити реальну конструктивну роботу. Оце був би самий, мабуть, великий який плюс після президентської кампанії? не втратити ті здорові зерна, а вони безумовно є. Консолідувати і дати можливість їм рухатися вперед. Хтось в національній безпеці, хтось в економіці, хтось в охороні здоров'я. Ці люди є в нашій державі, і оце раціональне зерно дати можливість йому прорости, мабуть, одне з ключових завдань весняної кампанії 2019 року. А ми, в свою чергу, як майданчик будемо активно висвітлювати процеси, які були щойно озвучені. На сам кінець в мене до вас, пане Віталій, запитання, тому що пан Олександр, я знаю, має свою думку з цього приводу. Ми спілкувалися про це на минулому ефірі. Ось в умовах цієї окупації інформаційного простору поряд з тим, що телебачення залишається у нас основним інструментом комунікації політиків з їх потенційними виборцями. Чи є якийсь механізм розірвати це за замкнути коло чи чи є у вас власний рецепт? У мене власний рецепт, власне, відтестований а, останніх п'ять років. У мене ж не було телевізора. У мене не було ні радіо, ні великої газети. У мене був єдиний шлях, і я його називаю рецептом митрополита Шептицького. Іти до людей до людей, це те, що я робив 5 років. І той проект політичної сили, який успішно завалили, і зовнішнє середовище, і, на жаль, влада нашої держави, він якраз був вибудований на цьому. Іти до людей з людьми спілкуватися. І ось заходячи в президентську кампанію, я думав, що удар достатньо серйозний по тому, що я робив останніх 5 років. Але я дуже приємно вражений тим, що не маючи фінансового ресурсу. Не маючи знову ж телевізора, не маючи газети, мені вдалося зараз не платячи людям ніяких грошей. Зробити так, щоб ми закрили присутність всіх окружних виборчих комісій, мають уповноважених представників кандидата в президенти. Мало того, я так бачу, що ми зараз закриємо майже 30 тисяч дільничних виборчих комісій. Тобто, це говорить про те, що при мінімумі інформаційного ресурсу, і я дуже вам дякую за сьогоднішній ресурс, який ми даємо людям. Розумні люди, а в нас більшість, якщо не абсолютна більшість розумних людей, вони роблять оцінку. І Дуже добре, що в нас ще залишився місяць і 10 днів. Це ще той час, у якому реально можна попрацювати. Тому що вони хочуть іншого, але не обов'язково нового, яке не принесе зміни якості їхнього життя. І за от я що зараз роблю, я знову ж як ці 5 років, інтенсивно до людей. Хай я збираю там 300 людей в залі чи 400, але те, щоб людям підтвердити, що робив 5 років, люди, просніться. Ніхто нам не побудує державу, якщо ми її собі самі не побудуємо. Не шукайте месію. Месія вам нічого не зробить. Ви почнете молитися на когось, нічого не буде. Прагматично. І ось те, що робили 5 років на місцевих виборах, приходячи до місцевих громад, змінюючи життя, ось зараз, цей місяць і 10 днів, які лишилися, важливо достукатися до людей. Ваші руки, не чиїсь. Це те, що повинно збудувати держава. Я дякую, пане Олександр. Говорячи про ту модель а, а, і інструменти, сучасні інструменти виготовлення і поширення інформації, про які ми згадували під час одного з останніх наших ефірів, чи готові українські громадяни платити за інформацію сьогодні, на вашу думку. Ну, я думаю, що ми так само будемо мати нагоду переконатися, чи вони до цього готові, тому що власне процеси наповнення комісії у нас також тривають. І... Безвідносно до того, що ми не поділяємо бачення Арсена Борисовича Авакова і Міністерства внутрішніх справ, що цей процес не може бути пов'язаний з якоюсь там грошовою компенсацією. У нас немає таких фондів. Просто тому у нас в комісіях будуть працювати волонтери. Ми подивимося. Яка кількість наших симпатиків готові принести цю невеличку жертву? Просто і це показник, тому що знову ж таки, ми сьогодні говоримо про те, що якщо політичні сили не можуть своїх симпатиків переконати в необхідності просто відпрацювати виборчу кампанію безкоштовно, угу. то рано говорити про те, що ми можемо переконати людей фінансувати медіа, фінансувати політичні громадські організації і так далі. І ми повинні до цього приходити, тому що от навіть зараз ми бачимо, знаєте, це розбещення ринку. Тобто, коли якби не було цього підкупу, то було б значно простіше працювати, тому що є багато наших активістів, які вже прийшли працювати в окружні виборчі комісії, які телефонують і кажуть, хлопці, то тут зарплати колосальні, ну так, як це так? так? А ми що ні? Тобто ми що не? гірші? Чи ви може десь гроші ділити? Як це це відбулося? І це погано з цим треба боротися. Але я переконаний в тому, що здорові паростки з'являються. І я вірю в консолідацію. і Я думаю, що насправді Україна переживеться президентські вибори. Я думаю, що здоровий глузд переможе. Але наступним кроком, наступним рубежем боротьби, має бути парламент, і ми не повинні ані російських реваншистів туди не пустити, ані цих ультрапопулістів. Там має бути однозначно велика група людей, які усвідомлюють неминучість, необхідність стрімкого економічного розвитку нашої держави. Яка стане цементом майбутньої коаліції, вплине на цих наших недолугих горе патріотів, які вважають, що достатньо там демонструвати свою українськість, і на цьому все ні? От звичайно, що цього недостатньо для того, щоб бути патріотом України, треба розуміти, що або Україна війде в двадцятку розвинених країн через 10-15 років, або вона помре. І все. Якщо ти не любиш Україну як землю наших дітей, то значить ти не є ані націоналістом, ані патріотом, ані просто порядною людиною. Не є. Я дякую. В цій студії на такій дискусії сумнівів в тому, що ми не просто пройдемо ці вибори, а переможемо. Залишається дедалі. Україна мен... переможе. Україна переможе, залишається дедалі менше. Таких сумнівів. Я дякую вам за цікаву, змістовну бесіду. Бажаю вам дякую. сил. Безкомпромісність зберігати і рухатись вперед. Іти до людей це, мабуть, буде гасло, в тому числі вечірнього тепловізора. На майбутнє ми продовжуємо щовечора нести тепло. у Ваші оселі на все добре. тримайтеся.